Внутрішньо переміщені особи можуть отримати безкоштовну юридичну допомогу. Також про волонтерську роботу будемо говорити з гостями, які вже є в нашій студії. Отож, Вікторія Савіщенкова, директорка навчально-наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпровського державного університету внутрішніх справ, і Микита Федорчак, голова студентської ради університету внутрішніх справ і волонтер координаційного штабу волонтерів Дніпра, заступник голови молодіжної ради при міському Дніпровському міському голові. Дуже рада вас бачити, шановні гості. І от справді усі зараз долучаються до волонтерської роботи, до того, хто що може. Так, вся Україна об'єдналася. А волонтерська робота університету внутрішніх справ, от якою вона є? Якою вона є зараз? І як ви починали? І що зараз ви пропонуєте? І взагалі, що є? Так, будь ласка, вас почнемо. Доброго дня, шановні телеглядачі. Але перш за все, дозвольте відповісти на питання, яке всіх нас дуже турбує і хвилює. Чому? Чому так сталося? В епоху нанотехнологій, в епоху розвитку науки і культури ми сьогодні маємо таке жахіття. Відповідь на це просте і в тому числі і складне питання лежить також і в педагогічній площині. За 30 років країна-агресор виростила осіб моральних інвалідів, які здатні вбивати, гвалтувати і знущатися. За 30 років незалежна Україна виховала самодостатніх особистостей. Молодь, яка здатна захищати свою родину, своє село, своє місто і в цілому всю державу. Це молодь з морально-етичними цінностями. Цінності, які дозволяють їм бути людьми. Відповідь на питання, чому так сталося, також лежить і в аксіологічній площині. Це ціннісна основа. Наша і педагогічна, і правова традиція орієнтована на цінностях, які закарбовані в книгах Ярослава Мудрого, в повчанні Володимира Мономаха, в Конституції Пилипа Орлика. Наша педагогічна традиція сформована на спадщині Григорія Сковороди, Василя Сухомлинського, Антона Макаренка. Саме тому ми виховали те покоління, яке захищає Україну як свою рідну родину. При будь-якій війні, звичайно, є місце і подвигам. Але вчительський подвиг – це не тільки подвиг, коли ми беремо в руки зброю. За часів Другої світової війни видатним педагогом-новатором Яношем Корчаком був зроблений такий подвиг, який ми пам'ятаємо до сих пір і також на нього орієнтуємося. Янош Корчак був директором сиротинця і, потрапивши в німецький концтабір, маючи можливість покинути своїх вихованців-сиріт, не зробив цього, а залишився з ними. Цей подвиг сьогодні виконують в тому чи іншому вигляді наші вчителі, мелітопольські директори шкіл, вчителі і педагоги вищої школи, які продовжують освітній процес навіть в бомбосховищах. Все це викликає повагу, і це є педагогічним подвигом. І саме нашою педагогічною перемогою є те, що наша молодь сьогодні об'єдналася і стала на захист всієї України. До цієї великої справи на чолі з нашим ректором Андрієм Фоменком долучився і Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Сьогодні наш університет став захисником багатьох біженців, осіб переміщених і всіх, які потрапили в скрутну життєву ситуацію. У нас проживають люди із Маріуполя, із Харкова, із Запорізької області і так далі. Всі знайшли свій притулок, всі обігріті, всі нагодовані. Звичайно, що такі люди потрапили в психологічну, дуже скрутну ситуацію. Тому в нашому університеті на базі нашого психологічного центру здійснюється також і психологічна допомога.
Окрім такої допомоги внутрішньопереміщеним особам, таку допомогу потребують, як виявилося, і наші медики, які також ніколи ще не стикалися з такими жахіттями. Тому наш психологічний центр працює із військовими лікарями, надаючи їм допомогу. Та і всі мешканці Дніпра, які звертаються до нас, також її отримують. Тому що, звичайно, побувати перший раз в бомбосховищах, ми всі це пережили, то після цього треба, звичайно, що і психологічна реабілітація. Окрім цього, вже 56 років наш університет є флагманом юридичної освіти, тому безумовно, в такій ситуації, коли всі ми потребуємо допомоги, ми надаємо безкоштовну правову допомогу. Є у нас ще контактні телефони, ми в студії залишимо наші контакти про це. Тому я прошу звертатися всіх, у кого є які питання, з різних галузей права, чи то адміністративного, цивільного, сімейні, житлові проблеми, пенсійного забезпечення, соціального захисту, на всі ці питання у нас круглодобово працює наш телефон, наш емейл. Ми обробляємо ці питання і надаємо кваліфіковану допомогу по перевірці вже і наших науковців. Тому дійсно ця правова допомога, вона надається кваліфіковано. Пані Вікторія, чи потрібні документи, ось які може людина дати, для того, щоб можна було отримати ту чи іншу допомогу, чи волонтерську допомогу, чи юридичну? Чи ви не просите документів? Пані Юлія, ми надаємо зараз допомогу без будь-якої перевірки документів. Тому для того, щоб її отримати, треба просто зателефонувати, можна написати. Окрім такої допомоги, ми і не забуваємо про ту молодь, яка теж опинилася в складних умовах і переїхала до нашого міста, як фортеці, яка надає захист. Ми надаємо можливість продовжити навчання, не зупинятися тим студентам, які навчалися в Харкові, в Бердянську, в Маріуполі, в Мелітополі. Всі ці студенти можуть теж навчатися за програмою академічної мобільності зі спеціальності права, правоохоронна діяльність, економіка, психологія, менеджмент, публічне управління, міжнародні відносини. Угу. Тому скільки теж... вже зараз звернулося до вас студентів, які продовжують вже навчання? Близько 10 таких студентів звернулося до нас. По закінченню, скільки їм треба буде навчатися, вони будуть навчатися. По закінченні ми будемо їм підготувати довідки, де буде визначений обсяг навчальної програми. І з цими довідками вони зможуть повернутися до своїх вишів і далі продовжити освіту. Тому і освітянські такі послуги ми теж надаємо. Так, також є. Так, звичайно, це взагалі величезний вклад, внесок, який зараз ми можемо зробити, наше місто і наші виші. Пане Микито, ви приїхали до Дніпра у 2014 році, так, як переселенець, як біженець. Тоді ще. Як ви себе почували? Що зараз ви зараз справді опікуєтесь багатьма людьми? От чим ви можете зараз допомогти їм найбільше? Так, доброго дня, пані Юлія. Дійсно, я переїхав до Дніпра у 2014 році. І це місто вже стало для мене рідним. Тобто я вже визначився, вступив до омрійного вишу, працюю. І наразі навіть в цих умовах допомагаю разом зі своєю командою, зі студентською радою, зі студентською громадою, разом з молоддю Дніпра. Займаємося активною волонтерською діяльністю. Коли я приїхав до Дніпра, жодних цькувань, жодних певних дискримінацій, ознак дискримінації, що я внутрішньо переміщена особа, зовсім не було. І я вважаю за от мою ціль так зробити так, щоб цього не було і зараз для тих, хто переїхав вже не в 2014 році. Студентська громада і взагалі студенти нашого університету, незважаючи на те, що вони є студентами денної форми навчання, тобто в них є відтермінування від служби у лавах Збройних сил України, вони все одно за власним бажанням йдуть до територіальної оборони, беруть в руки автомати і захищають наші кордони від диверсантів, від вбивців і мародерів. І це дуже великий подвиг, тому що ці студенти могли просто сидіти вдома і насолоджуватись життям. Ну, тобто, це так, умовно кажучи, так? Вся команда студентської ради залучена до волонтерської діяльності. Це стосується саме координаційного штабу волонтерів Дніпра при Центрі територіальної оборони міста
і також «Співдія Хаб Дніпро». Це програма за координацією Офісу Президента України, Міністерства молоді та спорту, Міністерства з питань реінтегрованих територій України. І вражає ця кількість здобувачів вищої освіти, які на громадських засадах, не отримуючи за це коштів, так, вони просто йдуть і захищають, і борються за своє право повернутися до лекційних залів, аудиторій, вернути ту культурно-масову діяльність, ті заходи, які ми могли проводити до початку війни. Тобто нещодавно ми відвідували разом зі студентами Харківську обласну державну адміністрацію, Харківську міську раду. Ті будівлі, які зараз зазнали прям рушійних прям витрат. І все ж таки студенти прокинулися, студенти борються за це право повернутися все ж таки за свою аудиторію. Тому що всі ми розуміємо, що таке студентське життя. Для когось це перше кохання, для когось це майбутні колеги, студенти – це майбутні колеги. І я обіцяю, що ми не забудемо і не пробачимо того, що відбувається зараз. Тому що всі ми зараз студенти, а через 5 років ми майбутні дипломати, майбутні правники, топ-чиновники. І ми не пробачимо і не забудемо того, що відбувається зараз. Пане Миките, скажіть, ось зараз ті люди, які звертаються до штабу по допомогу, в чому їхні потреби зараз найбільше? Що потрібно зараз? Гуманітарна допомога. Дуже багато заявок, вже 8700 заявок у нас на гуманітарну допомогу, ми їх обробляємо. Туди входять їжа, засоби гігієни, засоби індивідуального захисту, одяг і навіть допомагаємо з розміщенням і медикаментами. З цим вже ж важко, так, але для цього просто потрібно звертатися за телефонами або все ж таки можна приїхати очно до нашого штабу, так, вулиця Набережна Перемоги, 5. І всі бажаючі, всі, навіть не бажаючи, так, а всі, хто потребує цього, можуть отримати гуманітарну допомогу. Також дійсно багато студентів залучені до надання безоплатної правової допомоги. І це дуже важливо. Ну, вам, мабуть, і справді простіше розуміти тих людей, які опинилися в скрутній ситуації, бо ви самі так само все це пережили. І з 2014 року, з якого міста ви до нас трапили? Саме з міста Донецька. З Донецька. Самого Донецька. Так, що тоді треба було вам найбільше і в чому виражались ваші потреби? Перш за все, було необхідно стати на облік як внутрішньопереміщена особа. І багато людей, які переїхали саме зараз до Дніпра, до області нашої Дніпропетровської, вони навіть не знають, до якої інстанції, до якого органу їм звертатися. Саме для цього ми цілодобово і працюємо, спимо на роботі, так, для того, щоб цю інформацію, так, ці консультації надати дійсно внутрішньопереміщеним особам. Гуманітарні також дійсно набори і допомога з розміщенням і медикаментами. Так, треба десь жити, звичайно. Це так. Справді питання, мабуть, номер один, тому що людина приїздить, особливо якщо вона працююча, вона справді може щось робити, вона може отримувати хоча б щось, якусь зарплатню, наприклад, так. За щось треба жити, якось треба жити, десь. Тобто дуже багато різних питань, які одразу обрушуються на людину, яка опинилася в чужому місті. Але ми так можемо зробити, щоб це місто стало рідним. Так, от як для вас. Пане Миките, да. Я думаю, насправді дійсно дуже от вражає кількість біженців, переселенців, які, отримуючи гуманітарну допомогу, кажуть, а як записатися до вас волонтерами? І коли я записую, що людина там з Сєвєродонецька, з Лисичанська, тобто ну з області, з Донецької, з Луганської областей, так, дуже боляче. І коли питають, як записатися волонтерами, в мене навіть у серці така, от я не знаю. Такий дуже, дуже потужний поштовх, тому що ця людина, вона біжить, вона не знає, що робити, але вона хоче волонтерити, хоче допомагати, і це стосується також дійсно молоді. Тобто більшість молодих людей наразі не сидять вдома, а якщо і сидять вдома, то тому що вимушені. І дійсно університет навіть йде на зустріч, тому що ми продовжуємо зараз навчання, освітній процес, так, і незважаючи на те, що багато студентів залучені до волонтерської діяльності, до ТРО, за власним бажанням, на громадських засадах, університет йде на зустріч, використовує студентоцентрований підхід, і студентам, які залучені дійсно до певної діяльності, надається право відтермінування таких робіт.
Тобто, якщо студент не має змоги, жодних питань про будь-які відрахування їх навіть не постає. Тобто, так. Все справді зараз вже налаштовано, і ми можемо тепер з вдячністю говорити всім, що справді процес він йде, але вже оті перші поштовхи, коли була паніка, коли все було незрозуміло, ми це подолали. Ми зараз вже розуміємо, що робити, як більш-менш, хоча б так, пані Вікторія, з приводу тієї місії нашого університету, знову ж таки, окрім безплатної правової допомоги, враховуючи, що наш заклад є специфічними умовами, в нашому університеті є кафедра спеціальної тактики, яка може допомагати взагалі будь-кому навчитися володіти зброєю. Такі курси у нас проводяться в університеті, на них теж можна записатися і відновити ці компетентності, чи наші професіонали допоможуть їх сформувати. Також дуже важливий соціальний проєкт, який проводиться нашим університетом, це безоплатні, знову ж таки, курси медичної допомоги. Такі знання зараз потрібні всім, від маличку до велику, тому що ми не розуміємо, чим у нас сьогодні день закінчиться і кому потрібно буде надавати таку медичну допомогу. Для себе, для захисту своїх рідних треба це тому теж знати. Тому такі тренінги і курси, вони користуються попитом. У нас зараз всі силовики проходять такі тренінги, і ми на ці курси запрошуємо всіх охочих, звичайних громадян, тому що дійсно первинна медична допомога може взагалі врятувати життя людині. І такий соціальний проєкт реалізується нашим університетом. А, пані Вікторія, чи можна від вас почути от ті адреси, телефони, куди звертатися, як записуватися, що потрібно зробити для того, щоб потрапити і на курси, можливо, і отримати гуманітарну допомогу, можливо, комусь потрібно отримати і прихисток, а хтось хоче записатись на курси, тобто усе, що є, будь ласка. Всі наші соціальні проекти представлені на нашому сайті університету ДДОВС. Ви можете зайти і подивитися всі наші телефони. Окрім цього, я залишу ваші студії, і ми можемо теж нашим глядачам розповсюдити, надати таку можливість. Будь ласка, телефонуйте, ми будемо раді допомогти всіма нашими проєктами. Так, ну і наостанок вже хочеться почути від вас. От справді від вас, від обох. Ви люди, які справді багато чого зробили вже на сьогоднішній день. І всі зараз долучаються, звичайно. Але от хто що може, той робить. І, мабуть, в тому наша сила як українців. Будь ласка, від вас почнемо. Так, насправді навіть такі дрібниці, однак, покинути тваринки, наші маленькі друзі, так, які, хазяїва яких були вимушені їх залишити так на окупованих територіях, навіть саме для них організовано притулок, і наші студенти, членкиня студентської ради, організували для них такий притулок, щоб можна було потім вже цих маленьких наших друзів знайти їм нову домівку, оселю. І це такі речі, зрозумієте, які показують, що ми люди, так, показують нашу людяність, і що дійсно ми отримуємо, і нас виховують дійсно, так, як патріотів, і як людей з великої літери. І це вже ж дуже важливо, тому що наразі більшість дійсно могла б студентів саме залишатись вдома і просто спокійно відпочивати. Ні, це дуже великий підхід, який ми використовуємо. І для того, щоб боронити свою землю і своє право на майбутнє. Тому що ми обрали університет, обрали спеціальності, маємо омріяні професії, маємо певну кар'єрну вже сходинку, так, і ми намагаємося йти, ну, якби за нею, так. І дійсно ми боронимо це право, і це стоїть насправді великого. Так, дякуємо. Будь ласка, пані. А я наостанок хочу сказати, що в такі буремні часи, які така доля випала студентству цього покоління, звичайно, зробить їх унікальними, вони стануть сильними, вони вже такими є. Бо класичне студентське життя – це навчання і розваги. І ми так вчилися, і наші батьки, і наше дозвілля – це були різні заходи, конкурси, веселощі.
це покоління потрапило в інші часи, коли Орда пішла на Київську Русь. І ми тепер вимушені боронити свою землю, свої родини, свою Україну. Так, це покоління поєднує навчання із цією боротьбою. Тому сподіваюся, що це буде покоління інших і юристів, і менеджерів, і дипломатів. І хочу побажати всім нам перемоги, і кожен з нас має робити те, що він вміє робити і так, захищати. Звичайно, ми разом, ми українці. Дуже дякуємо вам, що прийшли до нашої студії, і дякуємо за вашу роботу. Справді, багато людей можуть і долучитися до вас, як до волонтерів, і справді отримати ту допомогу, яка їм зараз дуже необхідна. А всім нам бажаємо мирного неба над головою. Ще зустрінемось, до побачення.